Ці хлопці в червоній формі приїхали з Красилова. Вони – футболісти тамтешньої команди «Случ» і переможці зонального етапу змагань «Шкіряний м'яч». У футболі вони не новачки, разом грають близько 5 років. Та дійти до фіналу турніру, кажуть, було непросто. Ми грали в Литичі, було дуже складно грати з Старокостянтином і грати з Литичем. Це було саме тяжкіше для нас. Ну, виграли, зайняли перше місце в Литичі. У фіналі красилівські футболісти також претендують зіграти на медалі. Запевняють, докладуть усі зусилля, аби повернутися додому чемпіонами області, а потім поборотися за всеукраїнські нагороди. Да, самі сильні тут, самі сильніші хлопці. Мені кажуть, що ми переможемо всіх команд і вийдемо на перше місце. Ми чекаємо виграша, щоб поїхали на чемпіонат України. Хочемо виграти і не приїхати з позором в Красилів. Ще один учасник обласного фіналу змагань – команда із Яслава. Гравці тут не менш досвідчені, аніж у красилівському Случі. Один із них – 10-річний Владислав, футболом займається 5 років. Нещодавно хлопця призначили капітаном. Він запевнив, з новими обов'язками справляється на відмінно. На зональному етапі шкіряного м'яча його настанови, каже, допомогли команді виграти. Я підтримував команду, давав їм настрої, що пішли тільки за перемогою. Наставник команди із Яслав впевнений, якщо його підопічні зіграють наповну, то обов'язково переможуть і у фіналі. Дехто з хлопців займається вже 5-й рік, 4 роки. То, що вміють, то, що мені подобається в цій команді, що вони дружні, що вони сплочені, що вони один за одного. Вміють дуже багато, що вже для їхнього віку, то я вже дивлюся, що то, що і десь в технічному плані вони, морально-виховні якості в них на відповідному рівні. Взагалі, подобається з ними займатися, бо дійсно видно, що діти хотять, діти щось вміють. Осталось нам це показати. Загалом участь в обласному фіналі футбольних змагань «Шкіряний м'яч» беруть 6 команд. Найкраща з них представить Хмельниччину на всеукраїнському етапі турніру. Та за словами тренерів, участь в них – вже перемога і перший крок до професійного футболу. Це наймолодший вік, а далі вони перейдуть в середній, поки, а після того, як закінчиться вже «Шкіряний м'яч», вони вже підуть в дитячу юнацьку футбольну лігу і так далі. І дай Бог, хтось з них виростає вже в команду майстрів. Після кількогодинних баталій переможцями обласного етапу змагань «Шкіряний м'яч» стала команда з Нетішина. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.